Дорогі друзі, дуже багато зараз всілякої фейкової інформації ось в телеграм-каналах, соціальних мережах. Тому я, Валерій Ославський, зараз знаходжусь разом з директором медичного штабу Одарією Наталією Вікторовною. Наталія Вікторовна, перше питання, чи це правда, чи це фейк? Чи потрібно зараз наразі госпіталю кров? На сьогоднішній день шпиталь військових повністю забезпечений препаратами крові, медикаментами та перев'язаними матеріалами. Супер. Друге питання. Чи правдива інформація про те, що 10-та клінічна лікарня перепрофільована під госпіталь? Всі міські лікарні і обласні лікарні працюють в штатному режимі. Вони розгорнуті по профілю під ліжка. По маршруту пацієнта туди будуть доставлені хворі, які ургентні. На сьогодні у нас шпиталем є тільки один єдиний військовий шпиталь. Наскільки правдива інформація, що Саратська районна лікарня потребує наразі якихось медикаментів чи якоїсь допомоги? Лікарні обласного підпорядкування і лікарні міські, лікарні, які знаходяться в громадах, на сьогодні забезпечені усім перев'язаним матеріалом, медикаментами, препаратами крові. Більш того, хочу сказати, що максимально виписані всі хворі. Сьогодні тільки працюємо ургентно на прийманні ургентних та поранених. Поранені військові – це займаються військові, поранені штатні їдуть до наших лікарень. Наскільки мені відомо, головний лікар Саратської лікарні сам спростував цю інформацію, але попри те, давайте будемо говорити про все. Таке питання. Скажіть, будь ласка, наскільки... Як будуть функціонувати в разі потреби, додаткової потреби в кожній громаді? Як буде функціонувати система? Ну, в першу чергу у нас створений медичний штаб, а це саме є департамент охорони здоров'я і включені туди з кожної лікарні медики. Так, тому ми відпрацювали такий маршрут, що на території повністю регіону є керівники, які відповідають за склади з гуманітарною допомогою, з медикаментами, які ми, до речі, закуплені за обласні кошти. Ми мали ці резерви, сьогодні ми їх видаємо. Також у нас резерви державні були, держава зняла на період війни резерв. Ми роздаємо це повністю, забезпечуємо перев'язаними матеріалами, носилки, палиці, теплі одіяла, білизна, це ми все маємо, кроваті. Надаємо до лікарень спирт, системи для переливання крові, це ми все маємо. Наталія Вікторовна, таке питання. Наші закордонні партнери, чим нам наразі допомагають? По медицині маю на увазі. У нас сьогодні вийшли три країни, це чеська, румунська, молдавська. І на сьогодні ми плідно штаб з ними буде працювати. Ми їм даємо списки, що нам потрібно буде в подальшому. І тому... Як тільки гуманітарна допомога прийде до Одеси, ми будемо давати на місто Одеса, у них є відповідальний, на північ відповідальний, на схід-захід відповідальні люди, і будемо надавати їм цю допомогу. Це буде саме медицинська допомога, харчування, харчування для діток. Більш того, я прошу і про інсуліни говорю гуманітарні, і говорю про наркотичні, психотропні теж допомогу. Ну, якби отак працює наш штаб. Ще одне буквально останнє запитання на цю годину. А чи є конкретна людина, з якою можуть зв'язуватися волонтери і централізовано отримувати вказівки, що наразі в чому наразі є потреба, щоб це не було стихійним якимось рухом? Так, у нас в департаменті є офіційна прес-секретар Людмила. Її телефони всі знають, всі наші журналісти, всі... Бажаючи допомогти, зв'язуються, ми надаємо загальний список, в чому є потреба. І, будь ласка, нехай допомагають, є склади, ми будемо говорити, де цей склад по території, але все буде централізовано і підконтрольно, тому що один єдиний сьогодні є у нас, головуючий, це наш Сергій Рафаїлович Гриневець. Хочу також сказати, що ми в повній комунікації з Міністерством охорони здоров'я, з міністром Віктором Кириловичем Ляшком, ми дуже вдячні за ту допомогу, яка була вчасно зроблена. Вчасно проведені з нами були свого такі
міністерські колеги, вони нас багатому навчили, вони нас підготували до сьогоднішнього періоду. Я вдячна за ту допомогу, яку вони нам надали. Ми вчасно отримали, кисневі станції встановили, ми вчасно отримували медикаменти, інсуліни. Ми отримали на сьогодні розбронювання, це все його допомога. Тому заздалегідь вдячна за все, хто сьогодні навчив нас, і ми в одній єдиній команді. Додатково скажу, що працює Централь 103, фейків немає. І ще хочу вас попросити, звертайтесь всі до сімейних лікарів. Медичні сестри, сімейні лікарі працюють цілодобово. Будь ласка, виходьте за допомогою, звертайтесь, але ургентні хворі будуть доставлені до лікарень, які працюють, ще раз повторюю, в штатному режимі. Додатково ще скажу, якщо ваш сімейний лікар конкретно зараз не на робочому місці, він може бути хворий, він також людина, зверніться до іншого сімейного лікаря, повірте, вам ніхто не відмовить. Дякую, Наталія Вікторовна, було приємно поспілкуватися. Ми будемо продовжувати розвінчувати міфи, які зараз активно масуються. Друзі, все під контролем. Кожен на своєму місці просто робить те, що він робить найкраще. Дякую, до побачення.